У студії новин Василь Скрипка і Світлана Магас. Вітаємо. Сьогодні дивіться про такі події. Майстер профтехучилища номер 13, який курив цигарку та лаявся на уроці, написав заяву на звільнення. Вчитель написав заяву на звільнення, звільнився вчорашнім числом, передав матеріальні здібності. У надвірні призупинили безкоштовну видачу інсуліну за рецептами. На даний момент ми написали листи всім головам ОТГ для того, щоб долучились у вигляді якоїсь субвенції в районний бюджет, цільової субвенції, не для того, щоб ми там щось будували, чи ми якісь медикаменти купляли інше, а іменно для інсуліну. Заступниця міністра охорони здоров'я відповіла студентам, які страйкували проти продовження тривалості інтернатури. З них обирають 5 пріоритетів. Вони можуть бути продиктовані містом, де хоче працевлаштуватися інтерн, спеціальністю. Майстер виробничого навчання Івано-Франківського вищого професійного училища номер 13, який курив та лаявся під час уроку, вчора написав заяву на звільнення. Нагадаю, що інцидент трапився у вівторок, 12 листопада. Студент зробив зауваження майстру, який курить, а той у відповідь почав лаятися. Відео про це оприлюднили у спільноті «Франківський» у Інстаграмі. Докладніше про це в сюжеті Олександра Букатюка. Саме в цій майстерні стався інцидент. Зараз вона опломбована, оскільки ведеться розслідування поліцією. Директор Івано-Франківського вищого професійного училища номер 13 Мирослав Данилюк каже, що наступного дня після інциденту в училищі зібрали педагогічну комісію. Складна ситуація, як вирішилося. Вчитель написав заяву на звільнення, звільнився вчорашнім числом, передав матеріальні здібності. До речі, без тиску адміністрації, був моральний зрив, усвідомив. Звільнився. Провели позачергову педраду, обговорили, створили комісію по розслідуванню факту, що стався. Є акт комісії. Працюємо за групами, працюють психологи, проводимо тестування. Зараз паралельно з вами працює міліція з дітьми анкетування. Неприємно, але є факт, який мусимо розглядати, робити висновки. Конфлікт між майстром та студентом розслідує поліція. Про це нам телефоном повідомила начальниця сектору комунікації обласної поліції Христина Максимчак. Відомості про дану подію внесені в журнал єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушення та інші події. Наразі працівники поліції опитують учнів, які були присутні на уроці, а також сьогодні також буде опитаний цю. Наразі триває перевірка. Олександр Букатюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Інсулінозалежні хворі міста Надвірної сьогодні не можуть безкоштовно отримати інсулін за рецептом лікаря. Про це повідомила директорка комунальної аптеки міста Людмила Кунько. За її словами, видачу ліків відновлять після підписання нової угоди із районною владою та надходження грошей. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Наталія Олексінко. Цьогоріч договір на видачу інсуліну за державні кошти уклали лише з комунальною аптекою. З 1 листопада видачу ліків призупинили через борг. У районному управлінні фінансів повідомили, що на 15 жовтня борг становив трохи більше 133 тисяч гривень. А от керівниця комунальної аптеки Людмила Кунько називає інші цифри. На 1 листопада 402 тисячі. Борг 140 тисяч нам повернули, тобто далі він ще є не закритий повністю. І нових призначень, нового договору немає. Тобто безкоштовний відпуск в аптеці призупинено до наявності нового договору. Але рішення повинно бути прийнято на сесії, або, тобто повинні кошти бути спочатку закладені, потім вже підписується договір. Безкоштовний відпуск. Але інсулін в аптеці є в наявності за готівку, тобто людина може придбати за рецептом лікаря за власні кошти. Любомир Гриценко хворіє на діабет 25 років. Каже, минулого тижня не зміг планово отримати ліки. Окрім інсуліну, потребує і гемодіалізу та відновлення після нього. Тож необхідність купувати цей гормон сильно позначиться на його бюджеті. Коштів на ту дозу, яку мені потрібно, близько 1500 гривень треба на місяць, щоб забезпечити себе інсуліном.
Це важка сума з тою соціальною допомогою, якою забезпечує держава. Загалом на Надвірнянському районі близько 385 інсулінозалежних хворих. Директор Надвірнянської центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук розповідає, що в середньому такому хворому на місяць потрібно від 800 до 1000 гривень на інсулін. Чоловік каже, що ситуація з фінансуванням стала би простішою, якби ОТГ оплачували ліки для своїх хворих. На даний момент ми написали листи всім головам ОТГ для того, щоб долучились у вигляді якоїсь субвенції в районний бюджет, цільової субвенції, не для того, щоб ми там щось будували, чи ми якісь медикаменти купляли інше, а іменно для інсуліну, забезпечити їхніх хворих. Начальниця управління фінансів Надвірнянської райдержадміністрації Леся Свідрак розповідає, що цьогоріч державна субвенція на відшкодування вартості інсуліна – 1,5 мільйона гривень. Минулого року ця цифра становила понад 4 мільйони. Травні цього року з районного бюджету дофінансували програму на 300 тисяч гривень. Ще 408 тисяч додатково надав обласний бюджет. 20 листопада на черговій сесії районної ради розглянуть пропозицію виділити ще 100 тисяч на відшкодування аптекам вартості інсуліну. Профінансуємо оцю помісячну листопадову суму цього інсуліну, профінансуємо після затвердження сесії 100 і теоретично я так розумію ситуацію, що буде вона частково врегульовано. Експертка з ендокринології обласного департаменту охорони здоров'я Оксана Марусин пояснює, що субвенція з держбюджету покриває 50% витрат на інсулін. Другу половину мають оплачувати з місцевих бюджетів. Наш департамент охорони здоров'я, фінансова служба на сьогоднішній день не розглядає як критичну ситуацію із заборгованістю. Власне, ця заборгованість, яка створюється, вона створюється за рахунок боргу з місцевих бюджетів. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Визначити рівень цукру у крові, виміряти артеріальний тиск, дізнатися, як правильно харчуватись при діабеті. Такі можливості отримали учасники акції, яку із нагоди Всесвітнього дня боротьби із діабетом провели сьогодні в приміщенні обласної просвіти. Організатори – управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Як проходила акція, бачив Андрій Паньків. Тетяна Колебаб'юк дізналась свій рівень цукру в крові. Я почала про цей захід з засобів масової інформації і подумала, що було б непогано дізнатися про рівень цукру в своєму організмі, тому що вважаю, що це інформація, яку має знати кожен про себе. Адже цукровий діабет – це така хвороба, яка є досить підступною, і виявити її одразу насправді складно. От поміряла рівень цукру, сказала, що все добре, здорово, жити буду. Роман Остафійчук з Коломийського району. Хворіє діабетом першого типу 38 років. Робить ін'єкції інсуліну 4 рази в день. Каже, що основне – навчитись жити з діабетом. Зараз мені інсуліну достатньо, але, як кажуть, світова медицина пішла далеко вперед, а ми в Україні відстаємо, тому що інсуліни у нас, я не можу сказати, що вони неякісні, але щоб забезпечити нормальне життя, нам треба переходити на аналоги. І я от буквально 3 роки тому, 3-4 роки я перейшов на аналоги, я відчув, що можна жити вільно, а не з собою носити їду, цукерки, бо при будь-якій можливості може статися кома. Студент Петро Бучковський вимірює охочим артеріальний тиск. Каже, це не складно. Десь годину я мірю, до години людей 30 пройшло, але не всі, більшість людей прийшли на цукор. Поміряти тиск так просто з цікавості, зранку не поміряли, ще щось, а більшість людей цікавить цукор. Експерт Івано-Франківського міського центру із питань ендокринології Лілея Петровська говорить, що в Івано-Франківську зараз близько 6 тисяч хворих на діабет, з котрих 1200 потребують інсуліну. І кожного року ця цифра зростає. На звіті міського голови в п'ятницю було озвучено, що в мізерному бюджеті міста все-таки знайдено гроші для хворих на інсулін, потребуючи цукровий діабет. Тобто нам міський голова обіцяв, що до кінця року буде виділено 4,5 мільйони для покриття всіх боргів на інсулін для хворих міста. Це однозначно велике досягнення, оскільки нам потрібно було близько 11 мільйонів на цукровий діабет. Субвенція була 5 мільйонів 400, і основне лягало на тягар міста. І ця проблема в місті Івано-Франківську на сьогоднішній день, я рахую, що вирішена.
Наразі на Прикарпатті понад 46 тисяч людей хворіють на цукровий діабет. Про це розповіла експертка із ендокринології Департаменту охорони здоров'я області Оксана Марусин. З них біля 6 тисяч пацієнтів – це пацієнти, які отримують інсулінотерапію. Понад 20 тисяч пацієнтів – це пацієнти, які отримують таблетовані препарати, тобто це є другий тип діабету, і більшість з них за рахунок державної програми «Доступні ліки». Ми маємо щорічний приріст таких пацієнтів приблизно 10%. Це тенденція вже відмічається впродовж десь 10 років, може навіть і більше. Також Оксана Марусин прокоментувала стан заборгованості інсуліну на Франківщині. У нас розподілене фінансування помісячно, просто це є часткове фінансування за рахунок державної субвенції, те, що ми отримали на початку року 50%. Інша додаткова оплата має бути виключно за рахунок місцевих бюджетів. І, власне, ця заборгованість, яка створюється, вона створюється за рахунок боргу з місцевих бюджетів. Департамент охорони здоров'я, фінансова служба на сьогоднішній день не розглядає як критичну ситуацію із заборгованістю. Андрій Паньків, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Державний бюджет на наступний рік ухвалили народні депутати у другому читанні та одразу у цілому. Розгляд тривав близько години. За кошторис у цілому проголосували 280 народних депутатів. Усі народдепи від Прикарпаття, окрім Оксани Савчук, його підтримали. Народна депутатка від 83-го округу була відсутня. До другого розгляду бюджету внесли понад 2,5 тисячі правок. Представила законопроєкт міністерка фінансів Оксана Маркарова. За її словами, додали фінансування окремих галузей. Освіта, медицина, соціальні програми – все збільшення в цьому бюджеті на більше ніж 10 мільярдів якраз максимально відправлено на ці сфери. Це опорні школи – 3,5 мільярди, це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів, це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки, ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Так, ми підтримуємо розвиток нашої трансплантології, лікування тут, але поки ми ще не можемо повністю забезпечити всіх наших людей, ми підтримали висновки бюджетного комітету і додали ці кошти. Згідно із проєктом закону, який Кабмін передав до другого читання, мінімальна пенсія та заробітна плата наступного року має збільшитися. Мінімальна зарплатня – на 500 гривень, до 4723 гривень. Мінімальна пенсія становитиме 1672 гривні. Середній курс долара у макропрогнозі уряду – це 27 гривень за долар. Заступниця міністра охорони здоров'я Младена Качурець сьогодні відповіла на запитання щодо інтернатури студентів-медиків. Нагадаю, що вони страйкували проти продовження тривалості інтернатури. Що відповіла їм заступниця міністра, розповість Оксана Василик. Ось що сказала заступниця міністра охорони здоров'я щодо електронного розподілу студентів-медиків у інтернатуру. Випускник обирає, в якому закладі освіти він проходить інтернатуру, свою заочну частину, і в якому закладі охорони здоров'я, відповідно, він є працевлаштований. Це є одна системна програма інтернатури, і фактично таким чином випускник обирає 5 пріоритетів. Вони можуть бути продиктовані містом, де хоче працевлаштуватися інтерн, спеціальністю, будь-якими іншими фактично мотивами. Ось як відповіла Младена Качурець на запитання, чому зміни стосуються цьогорічних випускників. Для нас пріоритетною є, тобто підготовка інтерна – це не самоціль. Мета – це якісна допомога пацієнту. І відповідно, якщо ми будемо зволікати із зміною системи підготовки інтернів, ми не зможемо досягти високої якості надання допомоги в короткостроковій перспективі, скажімо, вже 3-4 років. Нагадаю, студенти-медики, які навчаються в Івано-Франківському медичному університеті, 7 та 13 листопада страйкували на площі Соборності перед адмінбудинком. Студенти виступали проти проєкту наказу Міністерства охорони здоров'я про затвердження положення про інтернатуру. Учасниця протесту Валентина Паньків каже, що зміни повинні стосуватися абітурієнтів. Тоді буде справедливо.
Ми маємо право на вибір. Ми не проти реформи. Просто люди, дана реформа включає в себе те, що люди мають інтернатуру 3 роки і ще резидентуру 3 роки. Тобто це повинно стосуватися абітурієнтів 20-го року, а не нас, випускників. Ми не знали, на що ми йдемо. Ми не можемо вчитися все життя за мінімальну зарплату. За що ми будемо жити? Це просто абсурд. Поїде міністерство в Київ на підтримати наших загальний мітинг. Зараз ми не хочемо ще зривати навчальний процес і лишаємося кожен по своїх містах. Підтримуємо своїх колег. Так, зараз по Україні вийшло 10 міст з 13 університетів. Це Львів, там Чернівці, Запоріжжя, Київ, Суми, Київ, Харків, Одеса. Оксана Василик, новини на Суспільному. Це поки усі новини. В студії для вас працювали Василь Скрипка і Світлана Магас. Залишайтеся з нами.